Смертельне ДТП у Дніпрі. Серед білого дня водій автобуса на великій швидкості збив двох жінок. Трагічний випадок, який стався на пішохідному переході, зафільмував відеореєстратор. На кадрах дві пані поважного віку прямують по зебрі, їх пропускає іномарка, аж раптом вилітає автобус і таранить людей. Чому кермувальник грубо порушив правила, мають встановити слідчі. За причинення смерті на пішохідному переході 63-річному чоловікові загрожує до 8 років тюрми. Одна жінка від цього ДТП загинула на місці, друга доставлена до лікарні в досить тяжкому стані. Водій автобуса процесуально затриманий в порядку статті 208, йому оголошено про підозру, однак під час проведення слідчих дій йому стало зле, тому зараз він знаходиться у лікарні.